хочете придбати справжнє велике судно? Ось таке чи ось таке? А може навіть невеличку приватну флотилію? Тоді вам до українського дунайського пароплавства. Ні у кого немає сумнівів, що його потрібно продати на металолом навіть. Ще й знижки діють. Відколи зайшло нове керівництво. Мінус 50 на всю колекцію. Корупціонери ворують з запасом для того, щоб в случае чого розплатитися з такими ж корумпованими правоохранителями. Як живуть нелегальні судноторговці та хто в Україні кришує розпродаж флоту? У них вийшли зарплати по 70 тисяч. Це на фоні того, що существувала задовженість перед моряками. Нет зарплати. Нет запчастей на ремонт, денег на ремонт и не выделялись. Не пропустіть сьогодні у спецрозслідуванні Стопкору. Під час візиту Володимира Зеленського до Одеси вся країна дізналась про українське дунайське пароплавство. Колектив заявив президенту, що керівництво УДП знищує та розграбовує одну з найбільших судноплавних компаній України. Президент пообіцяв розібратись, а ми вирішили особисто дослідити діяльність державного підприємства та знайшли багато цікавого. Що змусило людей піти на крайнощі та звернутись особисто до президента? Якщо коротко, все. Уявіть собі потужну компанію, що здатна заробляти сотні мільйонів гривень, але не робить цього. Чому? Бо біля штурвала державної компанії банда ділків, яка нагріває руки буквально на всьому. Приготуйтесь, прикладів буде багато. Для початку знайомтесь, Дмитро Чалий. Знавці світського життя відразу впізнали в ньому колишнього чоловіка Наталії Могилевської. До того, як потрапити у пароплавство, Дмитро Чалий встиг попрацювати у різних державних компаніях. Комерційним директором «Укрпошти», заступником директора Одеського порту та заступником керівника морського торгівельного порту. Причому скрізь одразу розставляє потрібних людей. Когда назначили Чалова, это уже был 13-й руководитель за период с 2007 года. Более двух десятков его замов, советников и помощников прибыли с ним и начали строить новую, по-новому организацию труда. Нова команда прийшла в Дунайське пароплавство напередодні навігації 2018 року. Це означає, що усі великі контракти вже було підписано, і домовитись про відкати або поставити на потоки потрібні фірми було неможливим. Тому команда Чалого почала з простого – закупівлі харчування та екскурсій. Схема заробітку на харчуванні пасажирів круїзних суден зводиться до банального відкату. Протягом багатьох років постачанням займалась перевірена німецька фірма «Одін». Нова команда несподівано змінює надійного партнера на фірму «Моноліт», яка, до речі, має російське коріння. Напевно, з руською душею було простіше домовитись за відкат. Як результат, порівняйте ціни. Вартість кожної позиції зросла з 10 до 50%. Або ще один простий приклад, який ілюструє, що нове керівництво не збирається втрачати можливості заробити бодай щось на будь-чому. Екскурсії для пасажирів, які УДП купувало у оператора, подорожчали рівно на 10 євро. А все через звичайну прокладку, що з'явилась між оператором та УДП. Саме в ній і осідали ці гроші. У 2018 році це 14 тисяч пасажирів, а тобто 140 тисяч євро. Зрозуміло, що приходила нова команда в УДП не на ковбасі красти. Є схеми набагато прибутковіші. Саме розпространена схема – це, безусловно, ну, на мій взгляд, це закупки. Друга схема розпространена – це зв'язана з організацією своїх компаній прокладок. У грудні минулого року на продаж виставили ось це судно. Микола Савицький був вже четвертим подібного класу, яким торгувала компанія. Це судно досить давно продається. І, по-перше, ні в кого немає сумнівів, що його потрібно продати на металолом навіть, тому що воно вже не пригодне до експлуатації. Три брати-близнюки Савицького продано ще у 2014-му за 7,5 мільйонів гривень кожен. А через 5 років ціна судна чомусь впала аж до 3,5 мільйонів. Чому і для кого зробили знижку у півціни, залишилось загадкою.
Але цим фактом зацікавилась прокуратура. В результаті спецоперації правоохоронці затримали радника Дмитра Чалого прямо із хабарем у майже $250 000. Про чергову перемогу над корупцією у своєму Facebook тоді повідомив особисто генпрокурор Луценко. Радник гендиректора ПАТ «Українське Дунайське пароплавство» та представник першої української межрегіональної товарної біржі в результаті махінацій знизили на 30% ціну морського судна теплоход «Ніколай Савицький» за умови передачі їм неправомірної вигоди у сумі $260 000. Після отримання частини грошових коштів у розмірі $100 000 хапуг було затримано на гарячому. Плюс – это безнаказанность, которая царит в Украине. Это когда коррупционеры воруют с запасом для того, чтобы в случае чего расплатиться с такими же коррумпированными правоохранителями. І дійсно, свято правосуддя тривало недовго. Вже за 2 тижні помічник Чалого Марк Кривопальцев знову був на свободі. Та змінювати свої плани ділки навіть не збирались. Пройшло всього 3 місяці, і, ви не повірите, судно знову виставили на продаж, цього разу через систему «Прозоро». Незважаючи на гучне прокурорське затримання, Савицького продали за ту саму ціну. Ба більше, покупець теж не змінився. Все та сама фіктивна металіка, що існує хіба що на папері. «Прозоро – це не панацея. Прозоро – це, по суті, автоматизація системи закупки. Но в случае, если внутри этой системы она допускает, скажем так, прописывание тех условий под кого-то, то это кто-то просто эффективно выиграет любое «Прозоро» по любой ціні. Та тут на топ-менеджерів очікував сюрприз. На другу спробу продажу судна відреагувала військова прокуратура, яка виявилась більш дієвою. Відповідно до технічних характеристик судна, його маса понад 1200 тонн. З урахуванням середньоринкової ціни на металобрухт у 6 тисяч гривень за тонну, мінімальна вартість судна мала становити мінімум 7 мільйонів гривень, що більше ніж вдвічі перевищує ціну, за яку було реалізовано судно. За ціною воно продавалося відповідно до акту оцінки цього судна і відповідно до наказу міністерства, за якою стартовою ціною його виставляти. До речі, Міністерство інфраструктури в цій історії дійсно грає одну з головних ролей. Та про це трохи згодом. А зараз про приватну флотилію. Ну, з металобрухтом зрозуміло. Ріжемо, здаємо. А як справи у флоту УДП в дії? Нет зарплати, нет запчастей на ремонт, денег на ремонт і не виділялись. Та невже? Ну ці ж судна можна відремонтувати та користуватись ними. Міністерство інфраструктури дано згоду в 10-му місяці 2018 року на відчуження шляхом продажу Дунайському пароплавству теплоходу «Володимир Гусак», теплоход «Петрозаводськ» і теплоход «Капітан Степанюк». Знову продаємо. А як же стратегія розвитку УДП затверджена, до речі, самим міністерством? Цитую, план розвитку УДП передбачає заходи з оновлення та модернізації флоту, а також заходи, спрямовані на розвиток водного транспорту України. Та це на папері. А в реальності на одному з тендерів було продано такий собі готовий варіант вантажного флоту під ключ з 3 буксирів тягачів та аж 12 барж. Ці баржі не ходові були. Ну, відповідно, якщо рішення таке прийнято, значить вони були не ходові. Звичайно, у випадкові руки такі активи не потрапляють. Переможцем тендеру стала, на перший погляд, звичайна словацька фірма «Danube Management Logistic and Transport Service». Дивимось у реєстр словацьких юридичних осіб і бачимо, що кінцевим бенефіціаром є Костянтин Тємченков – людина, наближена до керівництва Дунайського пароплавства. До середини 2018 року він обіймав посаду першого заступника Дмитра Чалого. Ще раз нагадаємо, кінцевий власник УДП – держава. Отже, платники податків мають знати про стан справ компанії, зокрема і фінансовий, але це терра інкогніта. З приходом Чалого на сайті пароплавства просто перестали публікувати фінансові звіти. Ми запросили у Міністерства інфраструктури основні фінансово-економічні показники пароплавства.
На балансі Дунайського пароплавства 331 одиниця транспортного флоту. З них в експлуатації 189. За більш точними цифрами ми звернулись до Фонду державного майна. І ось всі їх дані. Морські та річкові судна – 6 об'єктів, 2 недобудовані житлові будівлі та 1 дорожня споруда. Тобто відомство, яке має знати про все державне майно, не має інформації щодо УДП. В цьому ж листі вони самі це і визнають. Повідомляємо, що відомості стосовно майна до фонду надані не в повному обсязі. Крім того, не оновлювалися дані щодо дати проведення інвентаризації і залишкової вартості основних засобів та їхніх вартісних показників. До речі, до складу ревізії, що зараз триває на проплавстві, входить і експерт Фонду держмайна. Але перевірку здійснює Міністерство інфраструктури. Отже, виходить, вони перевіряють самі себе. А такий моніторинг важко назвати незалежним. Лавренюк является председателем комиссии по вопросам имущества предприятий, которые входят в Министерство инфраструктуры Украины. Он же и возглавляет комиссию, которая приехала в УДП, то есть он ответственный за нее. Более того, в комиссию еще входит Константин Лупич, который является директором департамента, тоже связанное с имуществом государственной собственности. То есть это те люди, которые подписывали документы или которые рассматривали вопросы по снижению стоимости, допустим, того же теплохода Николай Савицкий там, или трех толкачей, которые тоже продали по заниженной цене. Получается, что они проверяют сами себя. На час проведення аудиту ВДП Дмитро Чалий пішов у відпустку. Та, мабуть, цього ніхто і не помітив, бо на роботу голова правління приходив, дуже рідко. Для колективу це неприємливо, що всі говорять: «О, появился Дмитрий Сергеевич. Приїхав во вторник, уїхав в четвер. Опять його цілу неділю нет». Коли ми спрашиваємо, де він, либо він в командировках, либо він на засіданнях. Тобто все якби по закону. Приклад свого керівника радо наслідують і його заступники. Руководители, начиная с первого лица и его непосредственный заместитель, все время находится то в Вене, то в Будапеште. То в Вене, то в Будапеште. И вопрос, что, зачем? Ответ. Контролюємо роботу судов. Непогана схема, враховуючи, що перельоти, проживання в готелях та інші витрати покриваються коштами державного підприємства. Додамо до цього солідну зарплату, і це не робота, а просто мрія. Просто взяли, умножили собі зарплати, коефіцієнти, замістителі на максимальну цифру практично. І у них вийшли зарплати по 70 тисяч. Это на фоне того, что существовала задолженность перед моряками. А от зарплата Дмитра Чалого сягає аж 100 тисяч гривень на місяць. І це при тому, що на роботу він майже не ходить. На сайті НАЗК відсутня декларація топ-менеджера за 2018 рік. А це вже грубе порушення закону про запобігання корупції. У такий спосіб Дмитро намагається приховати свої справжні статки. А ховати є що. Запрошуємо вас на оглядову екскурсію в елітне котеджне містечко у Віті Поштовій, що під Києвом. Саме тут мешкає Чалий з родиною. Ціни на будинки тут починаються мінімум від 5 мільйонів гривень. А ось пересувається Дмитро Сергійович на розкішній Тойоті Секвоя, записаній на дружину. Ціни на таку стартують від 100 тисяч доларів США. Всі ці факти свідчать про грубе порушення антикорупційного законодавства. Тому ми звернулись до НАЗК з проханням перевірити, чи відповідає реальний спосіб життя Дмитра Чалого його офіційно задекларованим статкам. Звичайно, найцікавіше ще попереду – це результати аудиту українського Дунайського пароплавства. Про нові подробиці дивіться в наших нових випусках.